За минулу добу в Одеській області коронавірусом інфікувався 171 житель регіону, а з них 61 одесит. У МОЗі кажуть, що за весь період пандемії на Одещині захворіли на ковід вже 80 787 осіб. Зареєстровано 3 нових випадки коронавірусу у дітей. Троє хлопчиків перебувають на амбулаторному лікуванні. Кількість нових інфікувань ковідом перебуває у сталому рівні. Лише в інфекційних відділеннях Одеси перебуває 134 пацієнти з підтвердженим діагнозом, але більшість з них важко переносять хворобу. Цієї доби від ускладнень, спричинених коронавірусом, померли 5 мешканців регіону. Натомість вилікуватися вдалося 379 особам. Наразі в місті зареєстровано 31 680 випадків одужання від COVID-19. Продовжують хворіти 3717 людей.